Ірина Мороз. Це наш стрибок з парашутом. Це наш стрибок з парашутом. Ти ще боїшся, але вже летиш на висоті. Ти цього хотіла, ти на цьому знаєшся. Залишилось очі розплющити і просто дозволити всі цій красі відбуватися. І з твоїм тілом, і з твоїм розумом. Не бійся боятися. Це ж так природньо, це ж так чудово. Цей світ відчувати сповна і наповно, без жодних обмежень, безперешкодно, віднині ти пташка, яка наче риба в воді, яка як вода в океані, у небі своя і крапка, вільна і безстрашна, для якої літати – це жити, для якої літати – це дихати, для якої літати – це бути собою найкращою, бо ти народилась для цього. Цей шлях розпочато. Тож просто пірни у нього із головою. Продовжуй летіти, продовжуй боятись, продовжуй себе відпускати. Ще раз у вище, ще раз надовше, ще раз удалі. І припини все контролювати, це зайвий баласт, який лиш нагадує вкотре, що можна впасти. А вже ж можна впасти за крок до цілі або за кілька десятків. Та ти вже стрибнула. Ти вже наважилась. Залишилось очі розплющити і просто дозволити всій тій красі відбуватися. На цій висоті, у цьому польоті, ти з усім справишся.